Раз на тиждень жительки Веселинового ліплять вареники для військових на південному напрямку. Розмови за роботою переважно про перемогу. Два онуки пані Любові нині у лавах Збройних сил України. Тож, говорить, готує з думками про них. Не їм попаде, так другим хлопчикам попаде. А моїм другим поможуть. Так, мама накорми солдата, бо я кажу. У мене вони виросли без мами, бо дочка померла. Вони маліші були. 13 і 9 було. А тепер уже виросли. Одному 25, одному 21. Та й воюють. Окрім вареників, борщ, каші з м'ясом, картопля та пиріжки. Із Веселинового до Миколаєва протягом 10 місяців домашню їжу привозить Олександр. За необхідності везе і інші потрібні на фронті речі, зокрема будматеріали, інструменти тощо. Мотивуємося нашими хлопцями, нашим ЗСУ. У мене там 4 кума в окопах, то мене просто, я не можу просто сидіти, коли вони там, а я не з ними. По мірі того, що нас просять, те стараємось робити. Моя основна задача – взяти і доставити вчасно. Далі коробки та ведерця з їжею перевантажують в автівки миколаївських волонтерів, які везуть все бійцям на Херсонський напрямок, де розподіляють по позиціях. Максим на фронті з лютого, говорить, їжа, яку привозять волонтери, нагадує про дім. Дуже смачно і дуже багато, навіть залишається. Дуже велике дякую за вашу працю. Наші ночами не сплять, бо скільки приготовиться, велика робота. Дуже підтримує. Завжди я з самого початку на війні, то якщо б не люди, то я не знаю, як було. Дуже люди допомагають. До підрозділів готову їжу доставляє команда громадської організації «Волонтери Жовтневщини». Чоловіки перевозять все на власних автівках. Наш спільний проєкт, ми розвозимо там їжу, там смаколики, може якусь там допомогу, там свічки окопні, там, ну, все, що потребують наші військові. Ми це все привозимо, доставляємо. Гарні люди з Веселинова нам допомагають. Ну, такі, я знаю, самий обмаль, що ми можемо зробити для нашого святого воїнства. Ребята с радостью, веселые, приятное им очень это все, как вот они вспоминают домашнюю пищу, вот как дома они кушали. Очень приятно, счастливые, довольные в нынешней ситуации. И, в общем, все должны люди сплотиться и помогать. По-другому быть не может. Кто-то воюет, кто-то в тылу помогает, кто-то готовит, кто-то носочки вяжет, кто-то там что-то еще делает. То есть каждый человек должен помогать. Дорогою назад військові віддають порожні відерка. Волонтери жартома говорять, нині це майже валюта. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.